Офіс Уповноваженого із прав людини такий моніторинг на президентських виборах розпочав із спеціальних виборчих дільниць, розповіла його регіональна представниця Людмила Непийвода. Попередніх виборів президента України спільно з громадськістю, спільно з громадським омбудсменом з виборчих прав від опора, ми проаналізували результати наших таких моніторних візитів. І така громадська організація, як СЛІД, також це особи з інвалідністю на візках. От принципово вони намагалися потрапити до кабінки для голосування без сторонньої допомоги. На жаль, це не скрізь здавалося. І найбільше це питання актуальне для великих міст. Тобто ми побачили, що більшість все ж таки виборчих дільниць знаходяться не на першому поверсі. І навіть якщо на першому поверсі, то, звичайно, є проблеми із потраплянням. Це не стосується тільки осіб з інвалідністю, це дійсно осіб, які пересуваються з допомогою там, чи палець, милець, таких, як то кажуть, які потребують дійсно підтримки сторонньої допомоги. Проводила цей моніторинг і громадянська мережа «Опора». Її омбудсмен Зорян Полянський розповідає, що досліджували прикарпатські виборчі дільниці за 7 пунктами. Було подано інформаційні запити до органів місцевого самоврядування, які саме відають оцим питанням технічного облаштування виборчих дільниць. І відповідно до інформації, яку отримав, було з'ясовано те, що є виборчі дільниці, які розташовані на 2-му, 3-му поверсі. Їх безпосередньо вже з тих даних, які отримано, є 56 у нас в Івано-Франківській області. Також є виборчі дільниці, де відсутні пандуси, де відсутні перила, де відсутнє додаткове освітлення для слабозрячих осіб. Є також виборчі дільниці, умови доступності до яких є ускладненими, їх є теж велика кількість, і є виборчі дільниці в нас, які є пошкодженими. У нас так з тих стихій подій, які відбулися весною, це одна виборча дільниця в Калуському районі. Директор регіонального центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги в області Михайло Євчук каже, що на президентських виборах були присутні їхні представники. За його словами, до місцевих центрів громадяни із заявами про порушення виборчого права не зверталися. Наша структура в першу чергу в день виборів буде забезпечено чергування працівників місцевих центрів, оскільки у нас в області є 3 місцевих центри. В день виборів вони будуть працювати і в разі необхідності порушення тих чи інших прав, там не зможуть люди здійснити своє право голосу, люди будуть, наші працівники будуть надавати допомогу в складанні процесуальних документів, а також в можливості звернення за захистом своїх прав до суду. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати».